На цьому відео управління Національної поліції області ви бачите, як спецпризначенці корпусу оперативно-раптової дії затримують авто з львівської реєстрації на вулиці Богдана Хмельницького у Тернополі. Поліцейські огородили територію, на якій відбувалося захоплення, та розпочали слідчі дії. Кіоскерка Анастасія, яка свого прізвища не називає, розповідає. Я прийшла з перерви і побачила, що тут, напевно, ДТП, дуже багато людей, якийсь чоловік на підлозі, люди в формі, в бронежилетах, в касках, з зброєю, якийсь чоловік мав на голові кров, якийсь, напевно, в алкогольному сп'янінні, ще одного, на одного дівали наручники. Чесно, не знаю. Ніхто нічого не знає. Кажуть, що затримали якихось злочинців. Тернополянка Ірина Дацьків продає городину на ринку біля залізничного вокзалу. Бачила, як він лежав біля машини. Вже один там, а група захвату їх витягли, бо вони не хотіли вийти з машини. То одного витягнули, і другого на капот положили, а цього під машину. І так їх позабирали. Автоматами в масках хлопці вибігли з білого буса і їх почали забирати. Поліцейські, які проводили слідчі дії на місці події, коментувати ситуацію відмовилися. Огляд проводиться, вибачайте, ЦГЗ, другий поверх ГУНП. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що під час спецоперації затримали осіб, яких підозрюють у підготовці майнових злочинів на території Тернопільщини. Сьогодні управління карного розшуку і управління КОРД було здійснено затримання громадянина, який підозрюється у ряді скоєння тяжких злочинів на території Тернопільської області. Під час затримання вогнепальна зброя не застосовувалася. Злочинці прибули на автомобілі. Один із міста Києва, другий з Дніпропетровської області, а третій, як пізніше з'ясувалося, знаходиться і перебуває на території України незаконно. Речові докази, які були викрадені злочинцями, були в наявності. Це грошові кошти в сумі біля 100 тисяч гривень, а також інші матеріальні цінності. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини.